Дохідливо про здоров'я. У Дніпрі знімають ролики на медичну тематику для широкого загалу. Проєкт «Школа пацієнта. Медасистент». У невеликих відео експерти у доступній формі дають поради з лікування та профілактики різних недуг. Зараз на YouTube медасистента зо 7 десятків короткометражок. З чого все починалося та які теми користуються популярністю – дивіться далі. Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна, я лікарка-анестезіолог, тренерка тренінгового центру UNISAFE. І сьогодні ми будемо говорити про дефібрилятори. Це зйомки чергового ролика для проєкту «Школа пацієнта. Медасистент». Його започаткували для допомоги лікарям, а далі він трансформувався в навчальний проєкт для всіх. Як зупинити кровотечу, позбутися головного болю, допомогти постраждалому до проїзду швидкої, що робити при зупинці серця або як боротися з алергією. Відповіді на ці популярні запитання в роликах дають експерти. Кожен у своїй галузі. Ми записуємо коротенькі відео з домедичної допомоги. Домедична допомога – це вкрай важлива галузь для кожної людини, тому що невідкладні стани трапляються на вулицях, в трамваях, вдома, і володіти цими знаннями, вони от їх можна вважати як нового золота. Серед спікерів проєкту і Кирило Фомченко – лікар і інструктор курсів з домедичної допомоги. Чоловік переконаний, кожна людина має володіти навичками надання першої допомоги. Каже, вчить цьому вже 7 років і радіє з того, що люди стають більш свідомими та відповідальними. До айтішників і туристів, які були першими відвідувачами курсів, нині додаються працівники сфери послуг та б'юті-індустрії. У многих уровень мотивации не очень высокий. Но когда мы показываем слайды, говорим, что 88% всех остановок сердечной деятельности происходят дома, то есть потенциально мы с вами будем оказывать помощь своим родным и близким, ситуация кардинально меняется. Зняті ролики розміщують у соцмережах та YouTube-каналі проєкту. Зараз там зо 7 десятків короткометражок. У них розказують про ризики та симптоми різних недуг, дають поради, як підтримати своє здоров'я та в яких випадках варто негайно звертатися до лікаря. Вони знімаються кожного тижня по 1-2 ролики на тиждень. І це безкінечно. А що саме, ми відштовхуємось від спікера. Ми намагаємось, скажімо так, звужувати час максимально, десь виходить 7-15 хвилин один такий ролик, відеоролик, а вже залежить від теми, бо теми є такі дуже обширні і їх зняти в короткий час неможливо. Тем для зйомок ще багато, каже керівник проєкту. Найбільшою популярністю нині користуються ролики про запаморочення, біль у животі, перші ознаки інсульту та проблеми з печінкою. Альона Вєтрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».